Мої найщиріші передноворічні вітання всім любителям спорту Сумщини. Всеукраїнські змагання скороходів на честь Володимира Голубничого. Матчі другого туру клубного чемпіонату України з настільного тенісу серед чоловічих команд. Прикра невдача футзалістів Державного університету у матчі першості України проти Запорізького Арпі. Матчі однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини і традиційний різдвяний футзальний турнір, присвячений пам'яті його засновника Володимира Танькова. От про що, і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.Рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Інтерв'ю з керівником саме цього управління Дмитром Лантушенком щодо підсумків передолімпійського року і відкриє нашу сьогоднішню програму. Рік, що майже минув, відзначився для Сумщини не лише великими спортивними досягненнями наших спортсменів, а ще й створенням нових, унікальних об'єктів спортивної інфраструктури. Ми пишаємося тим, що за всі роки розвитку фізичної культури і спорту в цьому році відкрили двері новий інтернат спортивного профілю «Барса», де протягом року навчаються вже більше 100 найкращих наших представників з біатлону та футболу. Цей ліцей-інтернат є найкращим за умовами в Україні, і ми пишаємося тим, що наші спортсмени з різних видів спорту мають можливість навчатися і проводити спортивні змагання на території цього ліцею-інтернату. З 1 січня наступного року відкриє двері єдиний східний центр олімпійської підготовки з легкоатлетики, яким є державним центром і відкритий на базі манежу Сумського державного університету. Найкращі легкоатлети всієї України з різних вікових категорій будуть приїжджати до нас та на об'єктах нашої спортивної інфраструктури будуть змагатися між собою. Ми також пишаємося досягненнями наших спортсменів. Прізвища Ігоря Главана, Інни Кашиної, Ганни Затилкіної є такими, що прогучно заявили не лише на території нашої держави, а ще й на території Всесвіту. Ми говоримо про не лише досягнення, а, на жаль, про ті моменти, які нам не вдалося досягнути. Це першочергово в цьому році ми констатуємо про початок реконструкції стадіону «Авангард». Ми дуже сподіваємося, що спільними зусиллями і міської, і обласної влади вже в 2018 році буде на території Сумщини, в місті Суми, найкраща сучасна легкоатлетична многофункціональна арена, де спортсмени з різних видів спорту матимуть змогу займатися і досягати власне успіхів. Ми дуже приємно говоримо про те, що в кінці цього календарного року у стрій найкращих біатлоністів світу повернулися наші сестри Віта та Валя Семеренка. Ми дуже сподіваємося, що вони порадують Сумщину і кожного з нас на Олімпійських, зимових Олімпійських іграх, які відбудуться вже в лютому місяці наступного року. Тому ми з усією впевненістю входимо у 2018 рік, спортивний, безумовно, рік для всієї Сумщини, і ми пишаємося нашими спортсменами, нашими тренерами і зичимо їм, звичайно, щастя, звичайно, здоров'я і неймовірних перемог. Всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби на честь дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого відбулися в Сумах минулої суботи. Зміна статусу раніше в календарі Федерації легкої атлетики України, вони були фіналом розіграшу Кубка України, позначилася і на кількості учасників, і на рівні їхньої майстерності жодного атлета з числа лідерів національної збірної України. Але як би там не було, у кожному виді програми боротьба за нагороди була безкомпромісною. У змаганнях жінок-ветеранів на дистанції 2000 метрів зустрілися дві титуловані спортсменки. Неодноразова чемпіонка світу сумчанка Тетяна Кривохижа і чемпіонка Європи Олена Варимичук з Київщини. Останні 1.5 кілометри вела захід, Кривохижа трималася у тіні, а за 600 метрів до фінішу вийшла в лідери і святкувала перемогу з результатом 11 хвилин 18 секунд. Варимичук програла їй 3 секунди. Без будь-якої інтриги відбулися змагання 14-річних юнаків на дистанції 2000 метрів. Харків'янин Валерій Сич зі старту став лідером і з кожним метром лише збільшував свою перевагу. Перший кілометр він подолав за 5 хвилин 1 секунду, стільки ж часу витратив і на другу половину дистанції. Другим і третім фінішували сумчани Іван Купач 10-16 і Едуард Кравченко 10 хвилин 25 секунд. Дівчат такого ж віку на старт дистанції 2000 метрів вийшло 20.
Але лише двом з них вдалося і розміняти 10 хвилин, і заочно випередити хлопців-однорідків. Довгий час лідером була волиянка Юлія Петрик, слідом за нею крокувала її землячка Валерія Шаломицька. Після позначки 1200 метрів лідер змінився, і до фінішу перевага Шаломицької над Петрик збільшилася до 10 секунд – 9.49 і 9.59 відповідно. Бронзова призерка змагань хмельничанка Дар'я Лещенко відстала від срібної призерки рівно на одну хвилину. Дівчата віком до 16 років, яких за збігом обставин стартувало теж 16-ро, змагалися на дистанції 3000 метрів. Поза конкуренцією у цьому виді програми була волинянка Іванна Миліщук. Вона лідирувала з першого і до заключного метра дистанції, показавши результат 15 хвилин 29 секунд і на 45 секунд випередивши срібну призерку Анастасію Бровченко з Київщини, яка виграла секунду у житомирянки Дарини Климчук. 16-річні юнаки почали змагання на дистанції 3000 метрів щільною групою. Олександр Мицик з Житомира, волинянин Тарас Корецький, Станіслав Богатарьов з Київщини, ще один житомирянин Максим Нечепаренко і сумчанин Єгор Шелест. У такому порядку вони крокували майже 2,5 кілометри, а потім швидкість, яку запропонував суперникам Корецький, виявилася для них неприйнятною. Він і святкував перемогу 13 хвилин 40 секунд, на 11 секунд випередивши Мицика і майже на одну хвилину Богатирьова. Шелест фінішував п'ятим 14.57. Дівчата старшого віку, яких стартувало лише четверо, долали дистанцію 3000 метрів двома групами. У першій парі двоє сумчанок – Анастасія Лукашевич і Аліна Ткач, які і розіграли чемпіонську нагороду. Дісталася вона Аліні Ткач, якій вдалося розміняти 15 хвилин 14.59. Лукашевич фінішувала 12 секундами пізніше, більш ніж на 3 хвилини випередивши бронзову призерку. Юнаків, юніорів, молодь і дорослих чоловіків організатори зібрали у одному заході на дистанції 5000 метрів, аби він був схожим на змагання з певним рівнем конкуренції і масовості. Півтора кілометри лідером був 43-річний вінничанин Андрій Ковенко, у потилицю якому гаряче дихав студент Інституту фізкультури педуніверситету Олег Свистун, який минулого року, нагадаю, на цій же дистанції встановив рекорд змагань для юніорів – 20 хвилин 38 і 42 секунди. А потім потужно прискорився Едуард Забуженко з Київщини, якому вдалося утримати свою перевагу і встановити новий рекорд змагань для юніорів – 20 хвилин і 2 секунди. Ковенко другий 20.07, Свистун з особистим досягненням 20 хвилин 17 секунд третій у загальному заліку і кращий серед молоді віком до 21 року. Цю ж дистанцію у одному заході долали юніорки, жінки молодіжного віку і дорослі. За Аліною Цвілій з Київщини, яка стала лідером з перших метрів дистанції, в притул крокували сумчанки Юлія Балин, Маріанна Гончарова і Ксенія Білова. Остання спромоглася витримати запропонований суперницями темп лише до позначки 2 кілометри, після чого безнадійно відстала. За 2 кілометри до фінішу Цвілій додає і відстань між нею і Балим помітно збільшується. Ще кілометр дистанції і на другу позицію слідом за лідером виходить Гончарова. Фінішу першою досягла Цвілій 23 хвилини 42 секунди. Гончарова вперше у кар'єрі розміняла 24 хвилини 23.56. Балим з третім результатом 24 хвилини 13 секунд стає переможницею серед молоді, а Білова у цій віковій групі здобуває бронзу 25 хвилин 14 секунд. Завтра у німецькому Гільзенкірхені відбудеться традиційна різдвяна гонка біатлоністів, і Україну на цих комерційних змаганнях у єдиній інтернаціональній парі з досвідченим 35-річним натуралізованим бельгійцем Міхаелем Рьошем представить студентка СумДУ, олімпійська чемпіонка Сочі в естафеті Юлія Джима. Організатори, як зазвичай, зібрали 10 пар біатлоністів і серед учасників змагань чимало зірок світового біатлону. Німці Лаура Дальмайер, Франциска Хільдебранд і Ерік Лессер, француженка Анаїс Бескон, італійка Карін Оберхофер, чех Онджей Моравець. Початок різдвяної гонки в Гільзенкірхені о 19.15. Подивитися її можна буде на каналі Євроспорт.
Матчі другого туру клубного чемпіонату України з настільного тенісу зіграли в Сумах наприкінці минулого тижня чоловічі команди Суперліги. Нагадаю, після стартового туру сезону 2017-2018 Сумська тенісна академія з 15 очками була на третій позиції, поступаючись двом лідерам лише за гіршим додатковими показниками. П'яту позицію після першого туру посідала команда Сумського державного університету. Тур другий національного чемпіонату для потенційних претендентів на нагороди багато в чому був визначальним. За його підсумками визначався квартет команд, які на другому етапі чемпіонату вже без урахування здобутих очок, так би мовити, з чистого аркуша, мали визначити чемпіона і призерів у матчах з роз'їздами. Команда Володимира Хавкіна святкувала 6 перемог. По 4-0 сумчани виграли у земляків політехніків, а також тенісистів львівської політехніки. Віддали по одній партії чернігівському «Пас-Авто», дніпровському «Стандарту» і столичній «Ракетці». З рахунком 4-2 дотиснули житомирського ЖДТУ, а от столичній «Фортуні» і полтавський «ТТ-Тіам» програли першій 1-4, другій в суху 0-4. Що ж до тенісистів Державного університету, то вони здобули лише 2 перемоги. Несподівано переграли 4-1 чернігівського «Пас-Авто» і прогнозовано з таким же рахунком виграли у житомирян. Тож після двох турів чемпіонату до чільного квартету увійшли «Фортуна» 31 очко, «ТТ-Тіам» і «Тенісна академія» по 29 і «Пас-Авто» з 25 очками. Сумські політехніки зробили крок назад і посідають 6-ту сходинку турнірної таблиці. Цього вистачить лише для участі у матчах за 5-9 місця. Перші два тури другого етапу для топ-квартету мають відбутися 10 і 17 лютого наступного року. Один з цих турів відбудеться в Сумах. Два домашні матчі п'ятого туру першості України з гандболу у вищій лізі зіграли сумські політехніки, приймаючи одноосібного аутсайдера дублерів запорізького «Мотора». Обидва матчі виявилися напрочуд безкомпромісними, боротьба точилася за кожен м'яч, і обидва рази перемогу святкували сумчани 26-25 і 24-22. З 8 очками після 8 зіграних матчів команда «Сум-ДУ» на третій сходинці турнірної таблиці вищої ліги, на 2 очки випереджаючи полтавських динамівців, у яких 2 матчі у запасі. Ті ж 8 очок і у дніпровського УДХТУ, який теж провів 6 зустрічей. А от в чемпіонаті Сумщини політехніки з різницею у 2 м'ячі 26-28 зазнали поразки від «Конотопа», який до цього ж скривдив 26-23 і сумського «Інтайма». Останній, щоправда, реабілітувався за цю поразку у матчі проти «Союзу» 28-20. Саме конотопчани з 6 очками після 4 матчів на чолі турнірної таблиці на 2 очки випереджаючи команду Державного університету, у якої матч у запасі, і гандболістів служби доставки, які теж зіграли 4 матчі. Баскетболісти Сумського державного університету у Кременчуці зіграли 2 матчі 6-го туру першості України у вищій лізі проти місцевого Кременя КДЮ США-2. Перший виграли господарі 76-72, програючи після першої половини 27-45. А от у другому сумчани реваншувалися за провальну другу половину першого матчу, вигравши повторну зустріч 83-81. Тож після 6-го туру у політехніків 7 перемог, 5 поразок і третє місце в турнірній таблиці групи 1 вищої ліги. Програючи запорізькому «Арпі» по ходу виїзного матчу 5-го туру першості України у першій лізі 0-2, футзалісти «Сум-ДУ» завдяки голам Колесника і Зрибняка на 17-й хвилині зрівняли рахунок. Але прикра помилка кіпера Микити Сітнера на 38-й хвилині матчу коштувала сумчанам принаймні одного очка за нічийний результат. У іншому матчі цього туру у групі «Схід» Черкаський «Дніпро» на виїзді розгромив Одесу 8-1. На чолі турнірної таблиці з 15 очками «Арпі» по 6 очок у сумчан і черкащан. У одеситів лише одна перемога. Лідери турнірної таблиці зимового чемпіонату Сумщини з футзалу «Лекс ВСК» і «Футцентр» зустрілися між собою у рамках матчу другого туру першості України у групі 3 другої ліги. І команда Олега Гавренка здобула перемогу 7-3, забезпечивши собі успіх вже у першому таймі 5-1. А кількома днями раніше технологія в суху 7-0 переграла «Нікмас». Саме технологи 6 очками стали лідерами групи 3, випереджаючи «Футцентр» за кращими додатковими показниками. На незвичному для себе місці одного з аутсайдерів групи з нулем у активі «Лекс ВСК», який у наступному турі має шанс покращити своє становище, зустрічаючись зі ще одним двічі невдахою «Нікмас».
По завершенні першого кола зимового чемпіонату АФС відбулися матчі на стадії 1/8 фіналу розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини, для участі у яких заявилися усі 8 команд Суперліги, 5 з вищої і 3 з першої ліги. Здавалося б, різниця у класі команд, які за жеребом стали суперниками на цій стадії кубкового турніру, не передбачає несподіванок. Однак, як засвідчили результати зустрічі, що відбулися вони, ці несподіванки таки трапились. Один з лідерів вищої ліги «Сервіс Люкс» суперничав зі «Спартаком», який замикає трійку лідерів першого футзального дивізіону Сумщини. Останньому конче необхідно було реабілітуватися перед своєю «Торсидою» за невдалу гру у заключних матчах. Поразка від «Легенди» 2-5 і обмін трьома голами з «Юнідасом», які, власне, і позбавили спартаківців одноосібного лідерства. Та, власне, і автомобілістам хотіло довести випадковість поразки 0-1 від «Інтернешнл» і незрозумілість обміну двома голами у матчі проти комсервіса «Сумдеу-2». Отже, завдання однакові, а з реалізацією планів краще почало складатися у «Сервіс Люкс». На 12-й Павло Тихоненко відкрив рахунок, поціливши у вузьку щілину між тілами захисників і кіпера суперників. На початку другої половини матчу рахунок вже 2-0 після влучного удару Сергія Козаченка, а трьома хвилинами по тому вже згаданий Тихоненко невідпорним ударом зі штрафного оформив дубль, практично звівши на нівець усі сподівання «Спартака» не те, що на перемогу, а бодай на нічийний результат. За 13 хвилин до сирени спартаківці починають грати 5 польовими, вмикаючи надію на гол престижу, але спромоглися хіба що на пару гострих моментів перед воротами автомобілістів. А ті встигли відзначитися ще двічі. На 44-й Павло Биков, опинившись без опікунів на оперативному просторі перед воротами «Спартака», розмірковував недовго, потужний удар і на табло вже 4-0. Переможну ж крапку для «Сервіс Люкса» у цьому матчі на останній хвилині ставить Віталій Пасько – 5-0, і ця перемога відкриває автомобілістам шлях до чвертьфіналу кубкового турніру. Для «Спартака» цей поєдинок став матчем нереалізованих можливостей, хоча констатація цього факту аж ніяк не підсолодить гіркої пігулки від розгромної поразки. Своєрідне дежавю. На кубковій стежці зустрілися Суми, Хімпром, СДПУ і Динамо, які 2 тижні тому з'ясовували стосунки у рамках матчу 5-го туру чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. Тоді, нагадаю, силовики змушені були піти з майданчика, зазнавши нищівної поразки 1-5, а студенти педуніверситету під прапором Суми Хімпрома у наступному турі вперше у сезоні відібрали турнірні очки у лідера Суперліги Лекс ВСК. Здавалося, команда Володимира Гладова і Ігоря Кравченка не прогавить шансу повторити свій успіх у поєдинку з силовиками і у рамках кубкового турніру. Тим більше, що швидкий гол Станіслава Савченка на 3-й хвилині значно підвищив рівень переможного драйву у номінальних господарів. Пропустивши, динамівці з шаблями на голо 5 польовими пішли у наступ, створивши кілька ледь не 100% моментів для взяття воріт своїх кривдників. Чогось незначного їм для цього до перерви так і не вистачило, хоча налякати своїх суперників гольовим потенціалом силовикам явно вдалося. А от у другій половині матчу, це 34-та хвилина, вдалося зрівняти рахунок після удару Анатолія Бойка. Як не намагався кіпер студентів приборкати підступну кулю, але йому цього не вдалося. 1-1, і це вже світло у кінці тунелю для «Динамо». Ви не забули, що силовики у середині першої половини почали грати 5 польовими? А от підопічні Гладова і Кравченка якось випустили цей факт зі свого поля зору. І за це поплатилися. Той же Бойко на 39-й став останнім у багатоходовці «Динамо» і на табло вже 2-1. Повівши в рахунку, динамівці не заспокоїлися і продовжили тиск на ворота Суми Хімпрома СДПУ, створивши за наступні 5 хвилин принаймні 3 найреальніших моменти для збільшення своєї переваги. Зрозумівши, що справа у кількісній перевазі на майданчику, яка має дати результат, студенти теж починають грати 5 польовими, але втрата концентрації за лічені секунди до сирени коштувала їм 3-го пропущеного м'яча. Переможну для «Динамо» крапку у цьому матчі, нехай і не так ефектно, як того хотілося б, але вельми надійно ставить Володимир Середа. 3-1 і путівку до чвертьфіналу розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини здобуває «Динамо». От вам і дежавю.
У інших кубкових матчах на стадії 1/8 фіналу ЛС-груп-1, таку назву тепер має команда Сумського державного університету, обмінявшись голами з «Насосенергомашем» основний час матчу, програла машинобудівникам 2-3 серію пенальті. А румунський рятувальник в суху 5-0 переграв КПР «Альянса», при цьому гравець останнього Ігор Острога відзначився автоголом, а гравці рятувальника Сергій Савченко, Володимир Чухненко і Ігор Салівон на 45-й, 49-й і 50-й хвилинах, відповідно, не реалізував дабл-пенальті. У понеділок відбувся ще один матч. Молодіжний склад ЛС Груп зазнав поразки від Лекс ВСК з рахунком 2-8. При цьому Андрій Щербак зі складу переможців на 45-й хвилині теж не реалізував дабл-пенальті. Разом з кубковими матчами минулого вікенду був зіграний перенесений поєдинок 6-го туру чемпіонату АФС у вищій лізі між лідерами турнірної таблиці «Сагаситас» і «Суми Обленерго». Перемога останнього з рахунком 6-4, при тому, що енергетик Свистун на 50-й хвилині відзначився автоголом, а Пивненко зі складу «Сагаситас» на 49-й не реалізував дабл-пенальті. Дозволили їм набрати 18 очок і стати одноосібним лідером на 2 очки, випереджаючи сервіс «Люкс» і на 3 очки невдаху цього поєдинку. 22-й за ліком різдвяний турнір з футзалу, присвячений пам'яті його засновника, викладача Інституту фізичної культури педагогічного університету Володимира Танькова, відбувся у четвер 21 грудня. За останні кілька років набрав обертів зимовий чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини, і друга половина грудня зазвичай завантажена матчами, у яких задіяні усі провідні футзалісти, що брали участь у попередніх різдвяних турнірах. Тим не менш, участь у боротьбі за почесний трофей взяв футзальний квартет, команда кадетського корпусу, студенти педагогічного університету і дві команди випускників – окремо Сумського інфізкульту і педагогічного університету. Зрозуміло, що кадетська молодь не змогла на рівних суперничати зі значно старшими і досвідченішими гравцями трьох інших претендентів на перемогу. Тож підопічні Олександра Єлшанського поступилися тричі – по 1-8 обом командам випускників і 2-6 студентам зі СКІФу. Останні зазнали двох поразок – 0-1 від випускників педуніверситету і 1-2 від збірної випускників Інституту фізкультури, які у протистоянні з колегами-випускниками університету святкували перемогу з різницею 1 м'яч – 2-1. Останній матч звів у очному протистоянні випускників і студентів Інституту фізкультури. Команда Володимира Гладова не змогла на рівних суперничати з більш досвідченими і майстернішими суперниками. Поступаючись 0-2, студенти скоротили відставання за 3 секунди до сирени, але більшого зробити так і не змогли. Слід віддати належне організаторам спортклубу «Прометей» педагогічного університету на чолі з Валерієм Кисельовим. Навіть призи кращим гравцям окремих команд знайшли з новорічним футзальним орнаментом. Людина жива до тих пір, поки про неї живе пам'ять. Ось уже 22 роки ми зберігаємо пам'ять про відомого футболіста, гарного тренера, гарного чоловіка і батька Володимира Сергійовича Танькова. 22 роки ми проводимо цей турнір, 2 призова, 4 команди участвують якраз, так що все у нас сходиться. Приємно, що ви цю традицію підтримуєте в нашому університеті. Приємно бачити наших випускників. Частина з них і особисто знала Володимира Константиновича. Кращим воротарем різдвяного турніру, присвяченого пам'яті Володимира Танькова, визнаний страж воріт кадетів Олександр Мироненко. Кращий захисник – Олексій Усатенко зі складу «Скіфа». Приз кращого нападника одержав форвард випускників Інституту фізкультури Сергій Ритошняк. Його тезка «Коритник» зі складу випускників педагогічного університету став кращим бомбардиром різдвяного турніру, ну а кращим гравцем організатори визнали ще одного гравця-тріумфаторів Олександра Лебеденка. Отже, перемога випускників стала 8-ю за історію проведення різдвяного турніру, який з 2001 року проводиться як меморіал Володимира Костянтиновича. На рік перехідний кубок зберігатиметься в Інституті фізкультури, а там, дивись, хтось з інших учасників турніру захоче покращити свою статистику успіхів у ньому. Тож, до зустрічі у грудні 2018-го. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець 2017 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Ви можете подивитись і на сайті ATV Sumi.ua.
любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ними, ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Зустрінемося з вами вже після новорічних і різдвяних свят. Бувайте!